раскопки. Там зовсім не довелося мене переконувати. Я з радістю перестав до її пропозиції і приїхав декілька днів. Пожив, мешкав з пластунами, наметав містечку, робили розкопки, зробили там, побачите, на фото трішки сенсаційні знахідки. Просто чудові. Я отримав величезне задоволення і просто я дивився на життя пластунів. Тому вперше так в житті я присутній пластуні табори. І на це все дивився трохи не свіжим оком сторонньої людини. Я був, звісно, зацікавлений, мені було цікаво дізнатися про цей рух, але я фактично про нього нічого не знав. Тобто у цій фотографії це людина, яка зовнішню освіту прийшла і просто подивилася, як і чим живуть пластуни. На відміну від першого року розкопок, коли я приїхала і проявила плівки, а це був далекий 2005, здається, рік, я зрозуміла, що на них немає жодної людини. Там тільки земля, земля, знахідки, земля. Я була дуже зосереджена на результатах своєї роботи. І я ще раз вдячна Сергію за те, що цей пластовий табір, він показав якраз людей, дослідників, тому що в архівах залишаються, як правило, знахідки, в архівах залишаються звіти. Але дуже мало ми знаємо про людей. Як археолог, працюючи в архівах, читаючи дослідження про інші розкопки, інших пам'яток, як правило, люди перетворюються переважно в перелік імен, і то не завжди на першій сторінці. Завдяки Сергію, всі ті, хто був при дослідженнях цієї фортеці, війшли в історію не лише помами у звіті. Вони війшли живими людьми. І пройдуть роки, а ми зможемо повертатись і бачити, як це було, відчувати, що дослідники – це живі люди, що це живий процес. Я дуже вдячна всім тим, хто був в таборі. Вони творили атмосферу, яку зміг зафіксувати наш друг Сергій. Чуєш, мати, ще не відкладає.